Закарпаття на ЗНО 2021 отримало 7 максимальних результатів. Семеро випускників шкіл отримали по 200 балів з англійської мови, математики та фізики. У цьому списку і Анастасія Галай, учениця Хустської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, яка єдиною у громаді здала ЗНО з англійської мови на максимальну кількість балів. Так, це мій улюблений предмет ще з першого класу. А от не думаю, що воно було важке. Цього року легке знов було. Важче всього було писати твір. Анастасія каже, англійську вивчила не лише завдяки шкільним урокам. Самостійна підготовка тут також відіграє чималу роль. Можна дивитися, я завжди дивилася багато фільмів, навіть мультфільмів англійською, читала різні статті, відвідувала різні курси і сайти. Переглядала, які допомагають вивчити англійську. Тому важливо брати інформацію з різних джерел. 200 балів з англійської мови, 198 з історії України та 198 з української мови. Мама дівчинки пані Лариса каже, у тому, що її дитина здасть ЗНО на такі високі бали, не сумнівалася ні на мить. Емоції зашкалювали. По-перше, я була впевнена, що вона здасть на високий бал. Це вона не впевнена в собі, а я була впевнена, тому що вона дуже ретельно і займалася, і додатково, і так, як вона казала, брала інформацію з різних джерел, постійно в інтернеті, всі фільми дивилася на англійській мові, мультфільми на англійській мові, і я була впевнена, що вона здасть на високі результати. Це вона завжди в мене сумнівається, не любить, коли її хвалять, але... я не знаю, я якось так відчувала, що вона здасть. Навіть я думала. Наостанок Анастасія розповіла нам, що зараз у її планах активна підготовка до вступу, адже планує навчатися на юридичному факультеті у одному з українських вишів.